Зйомки другого сезону україномовного серіалу «Дільничі з ДВРЗ» стартували. Іронічна і правдива історія про будні дільничого Сергія Бондаря зі спального району столиці глядачам сподобалася надзвичайно. Перший сезон переглянули 10 мільйонів людей. А житловий масив ДВРЗ тепер знає вся Україна. Яких пригод чекати героям в новому сезоні? Зі зйомок першої серії повернулася Ольга Читайло. До початку зйомок другого сезону лічені хвилини. Настрій у вас сьогодні хороший? Звичайно, у мене завжди хороший настрій. Зарядка, кава, хороший колектив. Головні герої незмінні. Дільничний Сергій Бондар у виконанні актора В'ячеслава Довженка та його добрий, але трохи ледачий напарник Петро Дзюба, якого грає Віталій Іванченко. Місце діє – той же спальний столичний житловий масив поруч із Дарницьким вагоноремонтним заводом, скорочено ДВРЗ. Приготовились съемки. Да, мотор идет, камера. И начали. Зараз знімають сцену, де Сергій Бондар іде попрощатися із колегами у відділку. Професійний опер, якого понизили до звичайного дільничного через принциповість, адже він всупереч інтересам корумпованого керівництва, не спустив на гальмах кримінальну справу, нарешті має знову повернутися у центральне відділення. Якби не одне «але». Але відбувається така штука. Що він вже не буде працювати в центрі? Він залишається на ДВРЗ і починається другий сезон. У новому сезоні буде ще більше захопливих пригод. І не лише кримінальних. Петра Дзюбу чекають зміни в особистому житті. Він закохається нарешті, я б так сказав. От. І це буде справжнє прохання. І автори серіалу, і актори зізнаються, що не очікували такого успіху. Перший сезон «Дільничного» із ДВРЗ переглянули 10 мільйонів глядачів. Популяризувати улюблене кіно в інтернеті взялися і самі жителі ДВРЗ. Адже про їхній район тепер знає уся Україна, а кіношники тут уже свої. Багато сцен знімають просто на вулицях. Ось діти грають у футбол, а за кілька метрів працюють актори. Місцевих не раз запрошували у масовку, а у перервах вони підбігають взяти автограф та сфотографуватися. Подобається серіал, много інтересних моментів, хороші актери, дуже хороші. Дільничний з ДВРЗ – це добра, трохи іронічна, але правдива історія про роботу правоохоронців. Таких серіалів нам бракувало, каже актор В'ячеслав Довженко. Такі серіали потрібні для того, щоб наступне покоління росло не на московських ментах, наступне покоління має виростати на україномовних серіалах. А ще «Дільничний» надихає тих, хто і сам хоче стати полісменом. Є академія МВД в Києві. І один студент, який закінчив академію, він попросився інспектором на ДВРЗ. Автори серіалу кажуть, можливо, у наступних сезонах відправлять героїв у відрядження по Україні, щоб розповісти їм і про схожі райони в інших містах. Другий сезон зніматимуть до кінця року. Щоб він був не менш успішним, після зйомок першої сцени група розбиває тарілку. На щастя. Це давня кіношна традиція. Її спочатку розбивають, а потім в кінці зйомок намагаються склеїти. Поїхали! Ольга Читайло та Ростислав Чомко. Факти. ICTV.